ж, ми продовжуємо програму Prime Analytica. З вами я, її ведучий Руслан Коцаба. І цієї години зі мною в студії громадський діяч Олександр Скупченко та політичний експерт Олексій Буряченко. Вітаю, і найближчим часом говоримо про таке. Українська сторона викреслює зі списку на обмін екс-беркутівців. Долар сягнув трирічного мінімуму – 22 гривні 92 копійки. Більше половини українців проти перенесення дати Різдва Христового. Долар продовжує дешевшати. Нині в обмінниках його вартість нижче 23 гривень. Це найнижча ціна за останні 3 роки. З початку 2019 року гривня змістилася на 19% у співвідношенні до долара. Це найкращий показник серед усіх валют в світі. Тим часом у бюджеті на наступний рік закладено 27 гривень за долар. Міністерство економіки повідомили, очікують девальвації, але прогноз курсу гривні доведеться переглянути в бік зміцнення. З нами на зв'язку телефоном заслужений економіст України Олексій Плотніков. Пане Олексію, доброго вечора. Ви не чуєте? Пане Олексію, чи чуєте? Зараз кілька хвилин, тоді повторимо, поки зараз налаштовують. Давайте тоді почнемо обговорення. На вашу думку, економіка, по суті, не працює. Можливо, оборонний комплекс трохи. Звідки такий оптимізм і взагалі звідки це пониження стабілізації гривні, назвемо так? Ну, это не стабилизация, это искусственное занижение. Вот смотрите, наша промышленность, наши экспортеры, да, то есть если мы берем за ноябрь, на 7,5% по отношению к прошлому ноябрю упал спад производства, да, то есть наши производители, экспорт, те, которые на экспорт отправляют продукцию, у них норма прибыли 10%. Сейчас из-за того, что курс просел, они не могут даже договора подписать, им вообще невыгодно что-то продавать, у них продукция лежит на складе. То есть это все идет каждый вторник, мы продаем более чем на 10 миллиардов ОВГЗ. Вот из-за этого у нас и идет спад доллара. То есть это все валютные спекулянты, те, кто покупают наши долги. Мы уже продаем, то есть за год мы продаем на 500 миллиардов гривен, понимаете? И эти долги нам как Украине, государству, я имею в виду, придется отдавать. То есть сейчас вся экономика страны, все экспортеры, мы в том числе, мы работаем на валютных спекулянтов, которые выкупают наши обязательства. Дякую, у нас відновився зв'язочок, и с нами наголошує на зв'язку телефоном заслуженный экономист Украины Олексій Плотніков. Пан Олексій, доброго вечора. Доброго вечора. Що відбувається з гривнею і який ваш прогноз, наскільки ще вона може зміцнитися, тобто упасти курс долара? Ну, те, що відбувається, це, на жаль, не характеризує стан національної економіки, тобто зміцнення гривні це ніяк не пов'язане з економічними процесами. Це, скоріше, діяльність Міністерства фінансів, це те, що викидається кожного тижня облігації внутрішньої державної позики по вкрай привабливим відсоткам. І іноземці, вони приходять в Україну, вони продають валюту, на продану валюту скуповують ці облігації. І ось чому попит на гривню такий високий, такий низький попит на іноземну валюту. І все це призводить до того, що ми маємо, тобто до такого зміцнення гривні. Скажіть, пане Олексію, а коли вже тоді українці відчують на власних кишенях справжнє зміцнення гривні, реальне? Ну, реальне зміцнення гривні, воно можливе, коли все ж таки запрацює економіка, коли буде нормальне економічне зростання, коли будуть працювати українські підприємства, коли буде зайнятість і буде зростати заробітна плата. Ось тоді можна вести мову, що це реальне зростання. А поки що це спекулятивне. І ми навіть бачимо, що ціни на імпортні товари вони не знижуються, тому що імпортери вони, ну, не вірять владі. Вони все чекають, що ось і процеси повернуться до зворотнього руху. Дякую вам. Вас з наступаючими святами. Нагадую, з нами в ефірі був Олексій Плотніков, заслужений економіст України. До речі, пане Олексію теж. Пане Олексію. Я сказав, що, виявляється, це найкращий показник серед усіх валют в світі. Яким чином держава, яка є одна з найкорумпованіших держав у світі, має такий показник? Де тут, як така, підвох?
Дивіться, ви ставите запитання трошки некоректно, тому що дійсно я погоджуюсь з експертом, який щойно включався з Тескою своїм, так, Олексієм, що вони не настільки мають економічний характер, таке зміцнення української валюти, як фінансове, як спекулятивно-фінансове, скажімо так. Ну, імпортерам це вигідно, такий низький курс? А експортерам? Ні, давайте послухайте, якщо ми працюємо на імпортерів, то це одне питання. Якщо національні інтереси, як на мене, вони мають виходити з інтересів саме експортерів. Тому що, ну, є ринок планування. Пане Олексію, але якщо ми хочемо, щоб Україна була не сировинний передаток, і щоб реально змусити на тих самих вітчизняних латифундистів зайнятися глибинною переробкою тої самої сої, яку вони вирощують в захмарних кількостях рапса, і, чи, скажімо, олійних культур, правильно, чи зерна, тут, правильно, в Україні. Абсолютно правильно. Ви зараз правильно кажете, але трошки некоректно підводите. Будь-який товар, який виробляється в Україні, хоч це буде пшениця, хоч це буде товар з високою додатковою вартістю, в будь-якому випадку, ну, в нас експорт-орієнтована економіка. У нас близько 40% ВВП, ну, в нас йде на експорт. Тобто наші доходи бюджету і планування бюджетні залежать напряму від експорту. Рівень додаткової вартості, коли продає просто зерно, а коли продає нормальний макарон, корон, це і там він собі відшкодовує ПДВ. Правильно. Так питання в тому, що насправді, коли планують будь-яке виробництво, або починають виробництво, або продовжують виробництво, так, має ж бути планування. Тобто будь-яка юрособа хоче отримати прибутки. Для цього вона і створена. Ну, ринок планує. Ну, як це ринок планує? Ви, як юрособа, маєте бізнес-план і плануєте на короткий, середній і довгий період. Ну, коли він знає, що на одному континенті не урожай, скажімо, з якоюсь культурою, і він знає, що на наступний рік запрогнозовано певний... Ви зараз кажете про ситуативні ситуації, я вам кажу про системність. В будь-якому випадку є планування. І в будь-якому випадку йде пріоритет саме стабільної, насправді, валюти над, відповідно, пониження ризиків, ну, чи підвищення? Експортера металопрокату з вами би погодився. Але в нас переважно це сільськогосподарські культури. Правильно, так насправді і недоотримують усі, починаючи від експортерів сільськогосподарської продукції до хто експортує металопрокат. Тому в нас і недоотримання на таможні, відповідно, незважаючи на зміну керівництва, на там нові реформування, недофінансування в портах, у нас недофінансування, ну, недоотримання коштів біля 100 мільйонів, а насправді в сегменті приблизно 70%... 100 мільярдів, хотів сказати. 100 мільярдів. 70% сегменту якраз от із-за пониження курсу долара і неможливість це спрогнозувати на початку фінансового року. Дякую вам. У нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора. Звідки ви, хто ви і питання бажано до теми програми? Алло. Будь ласка, доброго вечора. Я з Ніколаївської області, Арбузінський район. Я хочу задати по поводу продажі земель, от этих і все остальне. Все мы отлично знаем, что с 2000 года уже незаконными путями скупили земельный паи сроком на 49 год. Точнее, обманным путем захватили эти земли. Вот. И наш товарищ президент, прежде чем сделать купли-продажи земли, должен был наложить мораторий на все вот эти самые сроки, а именно, вот, я так считаю. Потому что сейчас за земельный пай размером 5,29 платят всего лишь 5 тысяч. Вы представьте, как обманывают людей, если за предусадебные участки платят 12% люди, а они платят всего лишь 3%. При этом, обманывая государство, не доплачивают налоги подоходные. Вот. Я не знаю, ответьте мне, пожалуйста, что делать нам дальше, вот пайщикам? Пан Олександр, дійсно є така проблема, як то кажуть, що пайщики... В основному навіть мовчать, коли їм дають за паї, як то кажуть, по два мішки дерті. Тобто, ну, взагалі, це нічого означає. Але при тому всьому вони розуміють, що якщо свій пай обробляти, немає ні техніки, навіть живого транспорту немає, а деколи навіть немає робочих рук і бажання. Яким чином ви би могли, власне, прокоментуючи ті дії, які, коли так звані аграрії з патиками там билися з працівниками поліції? Будь-то вони могли би навіть так люблять землю, що навіть, ймовірно, би навіть свою хату десь в місті продали би за сільський будиночок з паями. Теоретично.
Я думаю, цей чоловік з Миколаївської області би з радістю своєї поміняв би на квартиру. Ну, знаете, по игральному бизнесу мы уже поняли одну простую вещь, что легализация и борьба с незаконным, с нелегальным – это две совершенно разных вещи. Да? То есть не обязательно даже принимать закон о легализации, можно просто навести порядок. Вот то же самое и с землей. Вот то, что есть у нас непорядок и в аренде, и во всем остальном, это не значит, что закон, который они говорят о рынке открытом земель, да, об обороте, он что-то исправит. Ничего подобного, ничего не произойдет. Глядач не в курсе, что даже если не будет закону, то мораторий просто перейдет на наступный рік автоматично? Перейдет, безусловно. Там не так записано, там в земельном кодексе записано, что мораторий действует до вступления в силу закона об обороте земель, но не ранее, там, 1 января 2020 года. Закон об обороте земель у нас никто не принял, даже вступать еще нечему. Но смысл в чем? Вот по аренде правильно сказано, да, мы же прекрасно понимаем, что есть норма прибыли с гектара, да, если это какие-то культуры механизированной обработки, там, типа пшеница, то это там, ну, примерно $300, $300-400 с гектара. Если там какие-то овощи, да, там рентабельность выше, там, до $700 доход с гектара. Но паевики получают мало, действительно. Для того, чтобы они получали больше, достаточно просто это все унормировать. Да? То есть постановлениями Кабинета министров принять норму арендной ставки, которую должны получать. То есть закон, он изменит исключительно собственников. Понимаете, вот когда они говорят, мы вернем людям право собственности, распоряжение, но это ложь, это подтверждается одним простым тезисом. У нас ни у кого из селян нет пая размером 100 гектар. 1000 гектар. Ну, чтобы можно было фермером. Пай – это 2 или 5 гектаров. Если вы хотите сделать для людей, то я не понимаю, о чем вы воюете. 200 тысяч, ну, лимит, да? А если пай пострадано поле? Не, я не за то, я имею в виду в одни руки. 200 тысяч, 50 тысяч или 10 не, тысяч – ну, это разговорение о людях, это лоббирование интересов тех, кто хочет купить. Международных агрофондов. Совершенно тех, кто хочет купить, а не тех, кто хочет продать. Я имею в виду, что у нас все наоборот. Власть говорит, там Зеленский, вот депутат говорит, они лоббируют интересы тех, кто хочет продать, да, вернуть право собственности. Но не надо здесь лимит устанавливать. Ну, я бы с вами тут заперечив, потому что я понимаю, 200 тысяч гектаров – это норма виключно под международные ті агрохолдинги. Але я маю інформацію, що частину мітингувальників, цих так званих аграріїв з патиками в камуфляжі костюмах, фінансували саме вітчизняні латифундисти, яким теж невигідно. Ні, денег нет, они прекрасно понимают, они сформировали свой земельный банк, он в аренде, их это устраивает все. Они прекрасно понимают, что если будет рынок земли, то появятся монстры за рубежом, у которых есть деньги, они смогут скупить эту землю. И им уже придется разбираться не с теми селянами, у которых они в аренде сейчас земля, да, а у новых собственников. Если Сорос все скупит, то он уже выставит свою арендную плату, не будет ни с кем разговаривать. Сорос, он прекрасно понимает, сколько зарабатывают. Ты $300 умеешь гектара, вот ты мне будешь платить 200. Много, иди на другое поле, сиди, опустят. А паи, да, это у нас же, ну, и не понимает, что такое пай. Да? Вот это поле, вот это пай. Если ты не захотел его продать, а это все продали, это просто травой порастет этот пай, никому не нужен будет. То есть вынудят. И понимаете, вот когда у нас не разобрались с этим, уже прекрасно понимаешь, что есть рейдерство, что землю обрабатывают, у нас урожай, ну, деньги зарабатываются один раз в году с урожая, да? И потом у нас приезжают люди в балаклавах и начинают рейдерить это все. То урожай, да, то землю. Вот в нулевых годах, когда в России открыли рынок земли, покупать разрешили. И там журналисты вот разбирались. В Краснодарском крае там самая дорогая земля. Самая земля. И вот они считали. То есть там, да, заказы пошли на бандитов. Они считали, на каждое 500 гектар один убитый паевик. Один убитый селянин. То есть просто отжимали бандиты. У нас этого невозможно. У нас оружие из речаток у кого только нет. По $100 дай заказ, они просто... А музыкант, виявляється, как полиция говорит, стверджує, бомбы саморобні роблю. Так вот, ну порядок наведите. Как можно в такой, в нашей, дикой, ну, в реальности, где у нас отсутствует право, где отсутствует всякая правоохранительная система, что-то открывать. Гаразд, у нас будет еще тема земли сегодня в порядку денному, але, пан Олексій, будь ласка, коротко, что бы вы могли еще відповісти, дозвонюючи того, что не сказал пан Олександр? Ви знаєте, по факту можна констатувати, що ринок землі тіньовий як в Україні існував, так і існує на сьогодні. Більше його того, можна зараз тіньовий ринок. Звичайно, тіньовий ринок. Більше того, це дуже цікаво деяким політичним силам і латифундистам, які зараз вже існують. Тобто питання в тому, їм цікавий статус-кво, їм не цікава зміна правил гри, їм не цікаво запускати когось іншого до цього ринку. Тобто питання не в тому, гарно ринок землі чи погано ринок землі, а гарно продовжимо там мораторії чи не продовжимо там. Питання трошки іншому. Ринок землі, запуск його, він звідси непогано. Це дозволить прийти інвестиціям в країну. Але
чітко регламентовану систему для того, щоб працював земельний банк адекватно, для того, щоб було адекватне законодавство, для того, щоб була превентивна... Правдивий земельний кадастр. Звичайно, так, кадастр. Вже зараз для того, сделать. Щоб була нормальна кампанія просвітницька для людей, для малих фермерів, для того, щоб ця інформація доходила до самого маленького села, до самого маленького села. Так, коли 25 років пояснили політики, що земля не може бути товаром, а тут хоп. Так, в тому-то і справа, потрібно пояснювати її суть. І саме головне, окрім того, щоб продати, так, зараз говорять, що дуже багато хочуть продати, потрібно роз'яснювати, як же все-таки купити. Тобто має бути закладено інструменти, мають бути ці дешеві кредити, про які говорили. А ми бачимо, що в бюджеті наступний рік цього вже абсолютно немає. Тобто, коли ці всі інструменти адекватно запрацюють, тоді всім буде вигідно запустити цей ринок землі. Дякую, у нас є телефонний дзвіночок. Доброго вечора, ви в ефірі. Зірвався дзвіночок. Гаразд, ми ще потім земельну тему продовжимо. Хоча я мушу вам сказати, що якщо би було коректно поставлене питання навіть тим пайовикам, які такими так мають більш таке лівацьке мислення, так? Що як таке колгоспне, коли б їм поставили питання, чи хочете ви повністю розпоряджатися своїм земельним паєм до можливості навіть його продати? То я не думаю, що політики тої старої гвардії, так би мовити, нафталінове покоління політиків, щоб вони їм би сподобалась відповідь людей. Бо люди все одно хочуть, я знаю, наприклад, скажімо, там, моєї родини, ну як, там мій дідо мав там 30 моргів поля, то це було найбільше. Та ніхто не спорить, здесь должно действовать, вот в даному случае при відкритті оборота земель должно действовать одно правило. Продать может каждый, купить не каждый, с ограничениями, которые устанавливает государство. Если нет більше того, в проекті продажі саме державний земельний банк. Вот що питання. А в нас є телефонний дзвіночок, і можливо він нас і розсудить. Добрий вечір, ви в телеефірі. Добрий вечір. Будь ласка. У меня такой вопрос. Почему все беспокоятся о людях, которые берут землю в аренду, но никто не беспокоится о людях, которые сдают землю в аренду? Мы получаем копейки. 14-15 копеек за квадратный метр в год. Власне, ми якраз цю тему щойно обговорювали, і ми вияснили, що це дійсно неспіврозмірно доходи пайовика від доходів латифундиста, який ті паї скупив. Це ми тут зможемо тільки з вами підтвердити. Але знову ж таки, оця мутна водичка, в якій, як то кажуть, легко ловити рибу, вона вигідна в першу чергу державі і тим політикам, які обслуговують, ну, нема де правди діти, обслуговують вітчизняних наших латифундистів. Знову ж таки, так, якщо ми говоримо про те, що там деякі говорять, що а давайте урегулюємо це питання, там, да, давайте зробимо якийсь там середній там ставку для пайщика там за гектар, припустимо. І це вже буде маніпуляція, тому що насправді зараз оцей тіньовий ринок, але він сам урегулюється. Для цього не обов'язково оборот робити, це можна і зараз. Абсолютно правильно, воно і зараз все працює. Землі, а тому що там правильно прибуль приходить один орендар до другого і дає більшу ціну, і відповідно переписується пай. Або чи суд вже абсолютно... Ну, державі з того абсолютно нічого немає, бо тому ні, що державі це якісь немає, так само тіньові нотаріуси. Але ми дайте закінчимо думку про те, що людина, яка має володіє паєм і здає його в оренду, також має саме за себе думати, відповідно про те, щоб взяти можливість отримувати більше. Як у нас є телефонний дзвіночок? Доброго вечора. Добрый вечер. Вроде взрослые люди, но хотелось бы напомнить такую пословицу. Лучше мати синицу в руках, чем журавля в небе. Это насчет тех, кто хочет на земле, я кажу, там продать и попользоваться. Спасибо за это. Дякую. Ну, йде питання дійсно, я так зрозумів, що дозвонювач хотів би сказати, що ті всі лихоліття, які очікували українське селянство протягом останніх 100 років, а може і більший період, вони, на жаль, вихолостили бажаючих працювати на землі. В нас немає людей багато, які можуть, які хочуть власне фермерське господарство. І таке відчуття, що ми змушені все одно йти на угоду чи вітчизняним, чи міжнародним агрохолдингом. Ну так виходить. Ні, здесь ще раз, здесь не в тому смисл. Безусловно, ті культури, які вирощуються механізованим, да? Ну, тобто не трудом людини, як овочі, там, які, там, як клубника, да? А механізованим. Безусловно, що в будь-якому випадку наш фермер, у якого немає техніки, він завжди програє.
потому что его расходы на это все будут гораздо выше, чем у того, у кого есть вся эта техника. Техника, она очень дорогая. Не в этом смысл. Вот еще раз, не в этом смысл. Урегулировать арендную плату. Это можно без открытия рынка. Да? То есть Китай, когда к нам, он уже хотел заходить, и они просчитывали свои земельные банки, то есть их, в принципе, устраивает аренда. В Китае нет. У них рынок аренды земли. В Китае никому государство не продает землю. Там невозможно купить. А там до 40 евро. Смотрите, еще раз, когда заходит фермер, неважно, китайский, там, французский, неважно кто, да, то есть мы должны прекрасно понимать, что ему нужны поля, что это тысячи гектар. Если ему это надо купить, это надо вложить, это капитальное вложение. Ему проще это все арендовать сначала. Это, ну, ты не вкладываешь деньги, ты платишь с урожая. Поэтому здесь это, ну... Дякую. Ну, в будь-якому разі, я бы еще хотел сказать, просто, если бы фермер потом дізнався, что, виявляється, у нас немає нульових, чи деколи навіть від'ємних ставок, якщо взяти у банку кредит, у нас немає можливості нормально, за нормальною схемою лізингу викупити собі ті John Deere, ті комбайни сучасні, то він би, напевно, подумає... Умерла так умерла. Гаразд, а ми переходимо до наступної теми. Суд залишив під вартою 4 екс-беркутівців. Це колишній заступник командира Київського беркута Олег Янішевський і солдати спецроти Павло Аброськін, Сергій Зінченко та Олександр Маринченко. Їх підозрюють у розстрілі учасників Майдану на вулиці Інститутській в Києві 20 лютого 2014 року. На засіданні суддя назвав типи зброї, з яких були випущені кулі. На цей момент не встановлено, чи стріляли зі зброї беркутівці. Наступне засідання суду по цій справі відбудеться 14 січня. Адвокат одного з підозрюваних екс-беркутівців Валентин Рибін заявив, що українська сторона викреслює зі списку на обмін 3 колишніх бійців батальйону спецпризначення «Беркут», які перебувають у СІЗО. Ймовірно, йдеться, власне, про Олега Янішевського, Сергія Зінченка та Павла Аброськіна. Сегодня, 24 декабря 2019 года, украинская сторона вычеркивает из списков на обмен сотрудников спецподразделения «Беркут», троих наших ребят, которые содержатся в СИЗО уже практически 5 лет. Я обращаю на это внимание представителей ЛДНР и прошу их сделать все возможное для того, чтобы все-таки наши ребята были освобождены. Это очень важно, чтобы украинская сторона выполняла те договоренности, которые были достигнуты. Для нас это очень важно. Я попрошу, у нас еще есть время, сегодня только 24 декабря, этот вопрос решить так, чтобы действительно обмен состоялся всех установленных на всех установленных. Нагадаю, вчора тристороння контактна група домовилася провести обмін до кінця року. Отож, панове, складна тема сьогодні, бачите, воронки по Києву їздять, заблокований центр, бо тому що багато дуже і на суд хотіли потрапити, які проти, які за. Ваша точка зору. Чи, я просто особисто знаю Валентина Рибіна, я розумію, він за своїх клієнтів дбає, він знає, що краще вже воля, нехай навіть в сусідній Росії, ніж тюрма в рідній Україні. Але всі ж при цьому знають, що згідно Конституції України, не можна віддавати українських громадян в іншу країну. Як ви думаєте, чи хтось колись за цей злочин антиконституційний дасть відповідь? Чи засудять когось? Ну, в тому-то і справа, що насправді хто говорить про іншу країну? Насправді ОРДЛО – це Україна. І якщо адвокат або юрист-представник дозволяє собі звертатися в прямому ефірі або там, не знаю де, до сепаратистів, ну, тут питання до Служби безпеки України. А якщо вже, так сказати, юридичну сторону з іншої взяти, то, ну, це, дивіться, беркутівці і Майдан – це політичне питання. Ми це чудово розуміємо, так? Воно не має відношення до реальних бойових дій на сході України. Але, ймовірно, де зрив домовленостей? Не буде зрива домовленості. Питання в іншому. Як тільки це беркути – це політичне питання, і, відповідно, передача, відповідно, обмін також політичне питання. Тобто, вважаєте, питання. Що якщо на цих трьох беркутівців не передадуть, все одно всі списки інші збережуться? Звичайно, звичайно. Тому що, ну, насправді, є ризик такий, що може бути дуже великі суспільні невдоволення, якщо буде передано, відповідно, ці люди по обміну. Тому що, знову ж таки, не забувайте, що є питання справедливості.
області. Також я хочу згадати обмін, який був вересні перший, пам'ятаєте, так? Коли повернули наших військовослужбовців, в тому числі. Ну, моряків. Моряків, так. Там же питання, що їх не просто повернули. Їх повернули за умов, так що вони в будь-якому момент можуть відповідно в Москву на суд викликатись. Тобто справи не закриті. Їх відповідно взяли під особисті зобов'язання омбудсмен. Тобто, ми говоримо про те, що в будь-якому випадку, якщо ми згадуємо юридичній площині, міжнародній, Керченській, відповідно, агресію, військову агресію Керченській протоці Російської Федерації, вона каже, що дивіться, в нас є обвинувачені, в нас є підсудні, і ми нічого з цим не можемо зробити. А зараз ми говоримо вже ЛДНР, ОРДЛО, представники, сепаратисти, як висловився наш президент, кажуть, що а ви їх всіх звільніть, або амністуйте, або дайте відповідно всі... Ну, президент має юридичне право на помилування? А звичайно має, звичайно має. Тоді вже давайте ми цим пакетом вирішимо питання по нашим морякам, щоб... Я, до речі, зацікавлений по мені питання. Путін має право по помилуванню, правильно? Пане Олексію, я, до речі, хотів би і по мені, щоб вирішили. Мене на 14 січня треба їхати на суд. Я, як враг народу, я державний зрадник, типу, за версією прокуратури. Так в тому-то і справа, що ми зараз говоримо про обмін людей в рамках, скажімо, військових дій. Так, і туди підсовують питання беркутівців на Майдані. Мені здається, що це трошки ну, з різних плоскостей. А хіба не є цинічно, коли наголошена війна, а ми називаємо полонені? Хоч ми розуміємо, що вони тоді тільки як заручники, бо тому що без оголошення військових дій, ну, військового стану і тому подібне, без артикуляції ворога, не може бути полонених, які би підлягали під захист тих всіх міжнародних конвенцій, там, які повинні би отримувати захист. Там, ну, насправді, в Російській Федерації так до цього і ставляться, що, відповідно, не оголошена війна, тому про статус полонених і відповідні на усі, ну, скажімо так, пільгові умови, в тому числі і вільний доступ міжнародних представників цих людей, вони це все не визнають. Тобто всі люди, які в застінках Кремля, ЛДНР, Криму, вони йдуть суто по кримінальним статтям. От і все. Або вже був вирок суду, або ще слідство триває, або ще суд триває. Але в будь-якому випадку вони легалізували чи внутрішнє законодавство. Дякую, пане Олександре. На вашу думку, знову ж таки, починаючи з цього, чи... Ви вважаєте, що це антиконституційність, коли українських громадян віддають, ну, ми розуміємо, хто є куратор ЛДНР? Ну, ви знаєте, тут треба розлічати немножко обміни. Тот, який був обмін от у нас перед цим, да, коли самоліт літав в Москву і возвращав моряків, то тут обмін буде не з Росії. Тут обмін буде на лінії соприкосновення з ОРДЛО, да, Україна і ОРДЛО. Тут не Путін буде міняти, не Путін буде милувати. Здесь именно... А, до речі, Путін каже, ви собі домовляєтеся. Так именно в том-то и дело, что это по Минским соглашениям. Да, то есть, если там мы отдавали, если там мы отдавали граждан Украины России и возвращались в Россию граждан Украины, то да, здесь можно справедливо говорить то, что вы идете по Конституции. А каким именно образом мы, ну, да, отдаем украинцев своих, выдаем по Конституции? Здесь немножко не то. Безусловно, мы тоже будем менять граждан Украины на граждан Украины. Но немножко субъекты не те. Здесь смысл в том, что вот беркутовцы, да, здесь правильно было сказано. Зеленский, когда был в Париже, он четко сказал, что его прямая речь. Всех согласован. Даже я сказал, не всех установлен. То есть все установлены, все согласованы. Да? Это немножко уже список. Но когда Кучма поехал в Минск после этого, он сузил и, ну, по сути, подставил президента. Он сказал, всех осужденных на всех осужденных. То есть осужден это те в отношении, кого вступил уже в законную силу приговор. Тех, кого президент может помиловать своим указом и отпустить. Но мы же прекрасно знаем... Про обмен мы же договорились в рамках Нормандии с Путиным. Тобто мы говорили Украина, Россия. Якщо буде обмін между ОРДЛО и Украиной, мы тем самым визнаем ці невизнані республики юридично. Такие обмены были уже в 17-16 году. Это не первый обмен уже. Практически тысячи человек было обменено, когда Медведчук был гарантом с той стороны. Это не в этом смысл. Это по Минским соглашениям. Этот обмен должен был состояться еще перед нормандской встречей. Я не знаю, почему его уже включили в договоренности. Наверное, чтобы перемогу там Зеленскому записать. Но смысл в чем? Что мы прекрасно понимаем, что в СИЗО у нас сидят люди. Да, вот как Ефремова водили. Раз в два месяца приводят и продлевают арест. По той схеме, которую Кучма сказал, они не подпадают. Ну, они же не осуждены. Они еще... Там мягкий Логунов взяли голосы голодования. И ЛДНР уперлись тогда в Минске, сказали, ваш президент сказал, Зеленский, что все установлено, все установлено то, что говорит и Рыбин. Туда были включены и беркутовцы. Но смысл в другом, что
С нашей стороны говорят, что есть люди, которые не хотят возвращаться. Вот сейчас международная миссия Красного Креста, потому что доверия у двух же сторон нет, она проинспектирует и ту и подконтрольную часть, и наши тюрьмы, чтобы у каждого, кто как бы не согласен, узнать лично, согласен или нет. Потому что по беркутовцам я слышал, что они не согласны, вас, скорее всего, не согласны. Потому что, ну, для того, чтобы тебе юридическую очистку провели, да, сейчас настаивают не просто, чтобы выпустить, вот как моряку выпустили, а уголовное дело осталось. Очистку так очистку. Уголовные дела должны быть, все уголовное преследование должно быть прекращено. Так про это и мова, но беркутовцы, вы беркутовцы некоторые не хотят. Они не хотят вину признавать, они хотят идти до конца, до оправдания себя. Питание справедливости, вот как можем зараз закрыть справу, або помиловать президент, беркутовский, який, можливо, стрелял на Майдане. Вы понимаете, что это будет просто шаленый скандал? Для кого? Для них это будет справедливость. Для меня будет тоже справедливость, потому что они исполняли приказ, а они защищали маю, нашу страну. А как на мене суд має ставити, а не політичне рішення приймати з того чи з іншого? Чому ж суд за 5 років не поставив цю точку? Це що, какое-то діло? Пане Олександре, це ж не до мене питання. Пане Олексій, ну але дійсно, ми знаємо, що по суті, я ж приходив, я робив журналістські репортажі. Фактично, що два місяці продовжують термін утримання під вартою. Ніхто не розглядає судові ці всі нюанси по суті справи. По суті, це ідея, ви правильно сказали, політичні, це політизоване. Ми знаємо, що політичні справи вирішуються політично, юридично не можуть тільки затягувати. У мене є також дуже багато претензій, відповідно, як до судової та правоохоронної системи, і до слідства, яке, ну, далеко скажемо, не завжди, відповідно, адекватне, і рішення також позиція під варту, також приймається, ну, також дуже в багатьох випадках не зовсім обосновано. А чому всім дали домашній арешт, а другій стороні, який дійсно, як ваш візаві сказав, просто виконували наказ по наведенню конституційного порядку, їх просто марнують п'ятий рік поспіль. Ну, ми вже дали відповідь цій студії на це запитання. Це рішення виключно було політичне. В отношении Єфрема Лошнікова не просто випустили, а прекратили і діло. А що робити з тими, хто це діло вів п'ятилетній закон? Ні, так насправді, так в тому та й справа, що я абсолютно проти призупинити діло, закрити справу. Тобто змінити запобіжний захід на більш м'який, або на заставу, або на тримаєте, скажімо, там, домашній арешт і продовжити відповідно слідство. Знав до в'язниці такий Едуард Коваленко. Він сам з Генічеська. І він, посилаючись на мене, на мітингу, які тоді були, коли вони не хотіли йти мами віддавати своїх синів, бо тому що був неоголошений. Там ми розуміємо, який там суддя Шишкін то гарно розписав злочин попередньої влади, майно Турчинова і цього Яценюка. І Парубія. Але справа тим, що коли він, посилаючись на мене, сказав, що я знаю Руслана Коцабу, журналіста з Франківська, і він сказав, що мобілізація без оголошення військового стану, без артикуляції ворога, є незаконною. Йому дали 5,5 років по тій самій статті, за якій мене виправдали. Уявіть собі, ніби один з той самий кримінальний кодекс. Так? Одні ті самі, ну, судді керуються тим самим кримінально-процесуальним кодексом. Але йому 5,5 років, він зараз сидить в Кривому Розі, і деколи ми з ним спілкуємося, і мушу вам сказати, що він написав заяву, до нього прийшли СБУшники, що ми не знаємо, що з тобою робити, хочеш списки? А він каже, там мені ще 2,5 роки сидіти, та напевно поїду, але він написав на листочку, який йому дали, що я незаконно засуджений. Він каже, так, куди ми цей папір покажемо? Каже, ну, куди хочете, але я не визнав себе на суді винним і зараз не визнаю. Бо там дійсно є юридичний момент для того, щоб вступило, президента було право на помилування, треба визнання вини. А беркути виконували наказ, вони взагалі, при чому тут? На помилування, то есть, если есть уже обвинительный приговор, там визнання вини не надо, на помилование надо прошение. Вот когда было Савченко у Путина, что она отказывалась просить Путина о помиловании, да, когда они вышли из ситуации, что там вроде бы кто, российские журналисты попросили помиловать, да? Да. Здесь, там, где помилование, там уже не надо. Это признание вины именно на стадии... Я кажу про амністію. Правильно, зараз. Коли парламент країни приймає закон про амністію. До приговору суду. Але ви знаєте, шановні, після вироку. От ви бачите, зразу... У нас посуджується навіть, коли людина вже відбуває покарання амністія. Ви що, не знаєте? Так, але настільки, бачите, температура тут за столом піднялася, в нас тут, серед нас трьох. А уявіть собі, як це серед нашого населення, серед українців. Коли, скажімо, я сам з Галичини, з Івано-Франківська, і коли в моєму рідному місті
захоплювали обласну адміністрацію, спалили СБУ, забрали всю арсенал зброї, там 479 стволів, нарізних стволів. Серед них, було, серед них дві гвинтівки снайперські Барет. Це патріотизм, це не преступлення. Так вони герої лицарі Революції Гідності, і в них амністія. А інші, які, копіюючи моїх земляків, в Донецьку, в Луганську те саме робили і сказали, що ми хочемо виконкоми, ми хочемо, щоб призначали нашого місцевого там керівником по міліції, чи була міліція, не поліція, там прокурор, що був з місцевих. Ну, типу, як це зараз називається, децентралізація поглиблена. Їм сказали зразу без суда і слідства терористи і там градами, авіабомбардуваннями. Ну, скажіть, ну це ж, власне, це проблема, яка нас переслідує уже шостий рік поспіль, десятки тисяч загиблих, понад 50 тисяч калік, мільйони біженців, і кінця краю не видно тому. Я вважаю, що якщо ми тут троє за столом примиримося і скажемо, що дійсно був бардак, дійсно беркути невинні, вони наказували, вони виконували наказ, і їх політики, політикани злили, зробили крайніми в цій ситуації, то тоді таким чином ми подамо меседж нашим глядачам, слухачам, що можливо дійсно не та так, не може що, казати, що можливо, це дійсно чи невинен, справжні... тому що немає рішення суду. І ми не можемо сказати, чи адекватне це рішення суду, чи ні, тому що ми його не бачимо. От чим, ну якби, да, камінь притнавіння от за цим столом, як кажете, між нами. Власне, ну ви визнаєте те, що беркути виконували свій наказ по наведенню порядку? Ви визнаєте, наприклад, що євромайданівці були, скажімо, так звані снайпери Євромайдану, це неоднозначно беркути, а ймовірно, що була сила, яка була зацікавлена в крові, яка стріляла по обидва боку. Мені важко на це 22 вбитих і 970 покалічених правоохоронителів, це о чому то говорить? Ну, я не представляю політичних сил, я відсуто там, да, експертного спільноту. Ні, ну, власне, ми як українці троє. Немає там полюсності. Ми троє, як українці, можемо визнати, що це був бардак, спровокований ззовні держави. І, власне, дивіденди отримували теж хтось ззовні держави, а не всередині. Ми тільки маємо але трупи. Цей бардак став наслідком мінімальної легітимності влади. Тобто вона довела до того, що її визнання було на нулі серед людей. Тільки тоді, відповідно, коли абсолютно не визнавали влади, то тоді, коли Януковича вже ніхто не визнавав, по суті, коли вже всі, по всій країні хто, казали, ніхто? Що він ну, хто, ніхто? Владу. Тільки на сцені давайте, Майдана був. Давайте таким чином, щоб перейти до іншої теми, коротеньке і бліц питання, вам одному, однакове, давай. Обом. Дивіться, Франківську Беркут склав щити, сказав, ми на Київ не поїдемо. Таким чином вони визнали, що вони не виконують наказ. І багато де, і в Житомирі, і в Вінниці, наскільки да, пам'ятаю. Ну, я говорю за Франківськ. І таким чином вони, по суті, лишились без роботи. Але при тому всьому вони зараз не сидять і не змушені були там оте все прибрати участь в тому всьому, що ймовірно було інспіровано третьою стороною. Так, коротеньке питання. Ви підтримуєте яких сторону беркутів, які виконували наказ, чи які відмовились виконувати наказ? Я, безусловно, поддерживаю тех, кто выполнял приказ. Но я не могу осуждать по-человечески тех, да, вот в Ивано-Франковске, потому что я видел их, стоящих на колени на сцене Майдана. Я видел, как вот эта толпа Майдана над ними расправляется. Со страха это было. Скорее всего, они делали это. Поэтому осуждать по-человечески их ваше? А я не підтримую тих людей, які виконували злочинний наказ. В нас в Кримінальному кодексі є поняття, чорним по білому написано, виконання або невиконання злочинного наказу. Якщо Беркут б'є мирних мітингарів дітей, то це називається виконання злочинного наказу, де несуть мають відповідальність і виконавець. Пане Олексію, вони відмовились просто їхати, не знаючи, що там, можливо, дадуть їм нарізну зброю, вірніше, як набої бойові і наказ стріляти. Вони просто відмовились виконувати наказ. Наказ навіть поїхати до Києва. Ні, ну якщо ми говоримо зараз про відмову наказ їхати на Київ, то це, мабуть, тягне з собою дисциплінарне покарання. Так, ну це я не підтримую. Але виконувати злочинний наказ, ну це, звичайно, вони не мали права. Гаразд, гаразд. Переходимо до наступної теми.
ООН та в Євросоюзі закликали Росію дотримуватися резолюції про суверенітет і територіальну цілісність України. Така реакція на запуск залізничного сполучення з анексованим Кримом через Кримський міст. Євросоюзі вже назвали цю подію черговим кроком до примусової інтеграції незаконно анексованого півострова з Росією. Напередодні президент Росії Володимир Путін запустив залізничне сполучення Кримським мостом. Він проїхав на першому офіційному поїзді з Тамані до Керчі. Міністерство закордонних справ України вже висловило протест через неузгоджений візит президента Путіна до окупованого півострова. От також дуже така політизована тема, але мусимо її обговорити. Я би, власне, закликаю вас обох, бо тому що нас дивляться тисячі глядачів. Власне, нам треба тут показати конструктив. Скажіть, будь ласка, з точки зору держави Україна і з точки зору, а я вважаю, Крим – це Україна, мешканців України, які мешкають зараз в Криму. Кримський міст – це благо чи зло? Знаете, я не житель Крыма, я не могу судить, это для них благо или зло. Безусловно, ну, если мы говорим о логистике, да, то для людей это безусловно благо, потому что они соединяются с материком. Попасть через Украину в Россию они не могут. Да. Если речь о том, там Москва, там с Питера поезда, то и товары, которые идут в Крым, для них, наверное, это благо. Это надо у них спросить, поэтому я не могу здесь сказать. Но раз строили, значит, не просто ж так деньги в воздух вбухивали. Гаразд, ваша точка зору? Ну, з логістичної точки зору, звичайно, і зі стратегічної точки зору. Тому що ми знаємо чудово, що Російська Федерація, ну, вони це публічно заявляли, вони розглядають Крим не тільки як туристичну там територію для того, щоб відпочивали їхні громадяни, так? Вони ще хочуть контролювати, відповідно, через флот, через інші військові можливості, акваторію, відповідно, Чорного моря. Тому з логістичної точки зору, це, звичайно, для реалізації амбіцій і стратегічних цілей Російської Федерації, це дуже важливий проект. Але одночасно він вирішує, звичайно ж, питання можливого запуску і інфраструктури, в тому числі туристичної. Тому що, звичайно, якщо ми кажемо, що там людина поїде на своєму автівці, так, до Криму Російської Федерації, це дуже дорого, тому ми бачили там з року в рік, відповідно, провали цих от сезонів. Так. А зараз інше питання, якщо можна буде сісти на поїзд, то, звичайно, я думаю, що цей рік, який буде, літо буде значно краще. А для, зважаючи на те, що це... Для людей, в будь-якому випадку, це плюс. Для людей це плюс, власне. І ще хотів би тоді, до завершення цієї теми, вам... Чи мали право Російська Федерація, враховуючи, що це анексований Крим, і що це визнано в усьому світі? Звичайно, ні, не мало юридичної сторони. Але ми бачимо, що Росія завжди нехтувала юридичні договори, юридичні зобов'язання. Для них це нікого не було якимось аргументом. Однакове питання, ви такі знання експерти. Скажіть, будь ласка, чому питання Криму так старанно выводится завжди, чи в Нормандии, чи будь-де, выводится за рамки переговорів? Вы знаете, если мы говорим о нормандском формате, то это хорошо, что Крым выводится за рамки этих переговоров, потому что если мы введем туда Крым, то мы Донбасс никогда не вернем. Вот если мы говорим о том, что мы должны возвращать хотя бы то, что мы можем сейчас, то да, мы должны заниматься Донбассом. Я не верю в то, что Крым мы вернем в какой-то ближайшей перспективе. Я не знаю, о среднесрочной или дальносрочной перспективе судить я не беру. Понимаете, это строить какие-то прогнозы. Мы не знаем, что будет через 5 лет. Возможно, не будет или России. Возможно, Украины уже не будет, и возвращать Крым нам будет некуда. Мы не знаем этого. Но в ближайшей перспективе я не вижу этого. И более того, если мы по Донбассу, мы хотя бы видим, вот есть Минский план, да, какая-то дорожная карта возвращения Донбасса. Нравится она кому-то, не нравится, но она есть. По Крыму даже дорожная карта не существует. И не существовала при Порошенко, не существует при Зеленском. Поэтому я не верю в то, что мы можем вернуть Крым. А чи не пропускаете вы, але, будь ласка, коротко на це, что уже наши, так би мовити, кураторы, европейский, заокеанский куратор, уже давно про все с Путиным домовились. И нам просто дадут нам, скажем, розбомблений Донбас на відбудову и с той озлобленным населением. А Крым уже никогда не повернется в складу Украины. Ну, послушайте, он даже, я не помню, по-моему, это был Турчинов в интервью говорил, да, когда был вопрос, а почему же, собственно, войска в Донбасс пошли, а на Крым не пошли. Когда, вот, если я не ошибаюсь, это был Турчинов, когда он сказал, это была личная просьба Меркель,
Ну, не трогать, так, да? Це Турчина. То есть мы должны понимать, даже если Европа, США не поднимают вопрос Крыма, ну, не помогают нам, да, то они имеют полное на это право. Нам никто в мире ничем не обязан. У них свои интересы, у них свои договоренности с Россией. Здесь, когда мы идем, мы не должны вот так. Нам Европа не помогает. Да и нам никто не обязан помогать. Если мы строим какие-то свои планы, интересы. Совершенно верно. И у них свои интересы. Мы должны это тоже учитывать, что никто не будет с нами. А у нас есть телефонный звоночек. Доброго вечера. Кто вы, звідки вы? Ваше питання. Добрий вечір. Пенсіонер Юрій з Краснодара. От у мене такий вопрос к Буряченко. Проти того беспредела, коли 20 рога розстріляли кримські автобуси простих людей без оружия. Як ви думаєте, навіть якщо б українська армія ну, не вся перейшла на сторону Росії, думаєте, города Крима без боя б здались? Вот. И еще меня немножко затронул вопрос о беркутовцах. Вы знаете, когда мы смотрели прямые трансляции в 2014 году, мы плакали, когда кидали цепями, там, когда кидали коктейли Молотова, понимаете, когда пацаны простые горели. Поэтому мы встречали их аплодисментами, а вы ставили на колени их. Поэтому мы хотим забрать их, потому что они 5 лет... неправильно сидять, понимаете? Вот в чем дело. Дякую. Ну, дзвінок не підконтрольний, тимчасово не підконтрольній Україні території. Ні. Але якщо ще можна прив'язати теж до кримської питання, бо були так само автобуси з кримчанами, зупинені біля Корсуні, теж було таке. І, можливо, це спровокувало такий, я розумію, там були зелені чоловічки, але оцей відсоток такий захмарний на тому референдумі, такому швидкоплинному. Послухайте, я спробую відповісти так, максимально без емоцій. Так? Будь ласка. Знову ж таки, ми вже піднімали в цьому темі сьогоднішнім столом питання виконання наказу або виконання злочинного наказу. Це, знову ж таки, різні поняття. А коли, відповідно, беркутівці захищалися, так, і коли беркутівці били, відповідно, дітей на Майдані, це абсолютно різні кейси, абсолютно різні ситуації. Ну, потім виявилося, що ті діти з 40-50 року народження, переважна більшість. Ні, я такого не казав. Це потім вияснили, що там студентів було менше 2%. Послухайте, питання в іншому. Я не представляю, скажу, жодну політичну силу, намагаюся бути максимально об'єктивним. І хочу почути по цим питанням, так же, як і ви, так же, як і люди, які до нас сьогодні дозвонюються, об'єктивну відповідь насамперед від слідства, насамперед підтверджену рішеннями судів. Ми хочемо усі справедливості. От яка моя основна теза. Давайте і так, основна ми юридично думка. Дочекаємося. Політичний аспект. Коли, скажімо, Фаріон, моя земляка, захоче очі, говорить, що ми в Криму чи насильно... Гарно, законно чи незаконно, якщо воно під табличкою «політично». Та не буває такого. Пане Олексію, коли я приїхав в ЛНР, а я був перший український журналіст столичний, який був отримав там акредитації. І ви знаєте, коли я спілкувався із сепаратистами, із їхнім керівництвом, ви знаєте, що саме перше, яке заставило людей змобілізувати? Ви не повірите. Власне, бардак, який дивилися вони по телевізору, і вони, коли ці бабушки, вони сказали, що ми організуємо чергування, щоб правий сектор не приїхав до нас не розрушати ті пам'ятники, бо там вона десь там побачення перше мала дружби. Під пам'ятником. Ну, так звані поїзда дружби. Ви розумієте, от політична складова, власне, дозвонює з Краснодону, він же ж не просто так поставив питання. Юридично ми швидше все, що не дочекаємося відповіді. А йде питання, чи може ми зараз пройти той катарсис і визнати, що українська влада сама була в статусі, ймовірно, державних заколотників? Давайте повернемось до питання Криму. Питання Криму також є, ну, знову ж таки, є два аспекти. З одного сторони, всі розуміють і всі визнають, відповідно, світова спільнота і на рівні Радбезу ООН, і на рівні, в принципі, кожного члена там, великих там, держав, Крим, що Україна. Це була анексія. Да, і що це, відповідно, Крим – це Росія Україна. Навіть це не спарює. І Росія навіть, наскільки я розумію, вона тому і не хоче входити в публічну… Слово «анексія» люблять путати українські пропагандисти з окупації.
Дивіться. Але, звичайно, тут є, звичайно, друга сторона медалі. Потрібно бути максимально також об'єктивним. Що хоча цей референдум, який був проведений, він далекий від ідеалу, і ми розуміємо, що там були зелені чоловічики, так, вони були абсолютно зі зброєю, що багато людей побоялися прийти навіть на ті дільниці проголосувати. Хтось прийшов, хтось не прийшов. Потім хто питання, так, хто голосував, хто рахував. Да? Тобто і пораховано було теж для Російської Федерації правильно. Але ми маємо констатувати також, що Україна, звичайно, мало спілкувалася з кримчанами, мало приділяли увагу. Тобто, звичайно ж, там є багато запитань. Питання вам і вам однакове. Ви ж маєте, напевно, своїх друзів, знайомих, з якими ви спілкуєтеся через Фейсбук чи соціальні платформи. Стосовно того, от ваше припущення, якби зараз зробили референдум з участю тих всіх ОБСЄ, міжнародних спостерігачів, ваш прогноз? Ну, питання ж у вас питання маніпулятивне, дивіться. Ну, ви спілкуєте, що говорить російське телебачення кожен день, яке говорить, що в Україні 5 років бардак, в Росії усе гарно, і ми мост вчора побудували і залізну лінію впустили. Тобто, ну, про що ви говорите? Абсолютно не критичні. Ви ставите маніпуляційне питання. Давайте не будемо забувати, що перед этим лінії електропередач на Крим взривали, закривали канали з водою, или, как его, так в том-то и справа, якщо людині постійно про це говорити, що Російській Федерації все стабільно і добре, а в Україні постійний бардак, як можуть проголосувати? Ну, це ж наші делали, націоналісти. Взривали ЛЕП, лишали електричества і води Крим. Хто це делав? Путін? Давайте вже на завершення програми, бо тому що дійсно є питання, яке ймовірно нас об'єднає або хоча б притишить наш градус емоцій. Отож, переходимо до наступної теми. «64% українців проти перенесення дати Різдва Христового з 7 січня на 25 грудня. Про це свідчать результати досліджень соціологічної групи «Рейтинг». Чверть респондентів – за. Найбільше прихильників на заході України, найменше – на сході. Серед тих, хто підтримує перенесення дати Різдва, люди більш забезпечені середнього та старшого віку. Опитано 2000 повнолітніх респондентів. Тобто, статистично, похибки, вона не перевищує 2%. На вашу точку зору, якщо можна, бо це дуже важливе питання, яке, ймовірно, нас або об'єднає, або ну, не буде того тут консенсусу, тим більше компромісу. Ваша точка зору. 25 грудня чи 7 січня? Ну, смотрите, ну, у нас нет одной конфессии, да, есть православные, я православный, у меня Рождество 7 января, есть католики, там, греко-католики, у них греко-католики теж 7 січня. Ну, кто там еще, для, у кого-то... Але за кордоном, я вам могу сказать... Я не за то, смотрите, я веду к тому, что это не государство должно устанавливать, если у православной церкви, да, у нас 7 числа, значит 7-го, ну, то есть, пожалуйста, можем праздновать два раза, католики пусть празднуют свое Рождество. 35-я статья, это, церковь отделена от державы. Это я напомню, это не государственный праздник, это церковный праздник. Поэтому это дело церкви. Это держание выходные дни. Выходные дни и праздник – это разные вещи. Устроили выходной день – пожалуйста. Но давайте не будем забывать, что это праздники церковные. Поэтому церковь пусть устанавливает, когда эти когда, ну, церковные праздники должны проходить. Потому что мы договоримся, и я не понимаю, до чего. То есть для меня 7 января, потому что я православный. Да? Для кого-то вот будет завтра Рождество, и пожалуйста, это их право. Відповідь дуже проста. І в цьому питанні в нас дійсно буде об'єднання. Питання в тому, що є просто два календарі – юліанський і григоріанський. Питання в тому, що є старий стиль і є новий стиль. А деякі люди думають, до прикладу, що 25 грудня – то є католицьке Різдво. Насправді ні. Насправді це просто різні стилі. І православні можуть святкувати, і вони святкують по всьому світу, як 7-го, відповідно, так і 25-го. Більше того скажу вам. До прикладу, в Грузії святкують 6-го. Це питання виключно в перерахунку днів. Тому було прийнято рішення, я нагадаю, щоб були державні свята і 25-го числа, і 7-го числа. Тому що, ну, насправді, якщо ми говоримо, що УПЦ більше... скажімо так, склоняється до того, щоб святкувати все ж таки 25 грудня, то російська патріархата святкує 7-го. Тобто, ні, до нас російського патріархату. Ні, ну може бути знов черговий розкол церковний. Та в тому-то і справа, що... Ні, навіть коли якась частина церкви скаже, перейде, а друга скаже, а в нас по старому стилю.
не потрібно, немає ніякого розколу, тому що і то, і та дата, і та, вона існує дійсно в православному календарі, тільки з різними стилями. От і все. Ну, ми про це говоримо. Хто є прихожанином ПЦУ, правильно, пожалуйста, 25-го. А якщо є питання, піти в церкву православному, я також православний, і ви православний, піти 25 грудня і 7-го, підіть, вам від цього буде тільки гарніше. Погоджуюся, це нас може об'єднати. І зараз у нас є похвалині, зважаючи на те, що скажімо так, перед новорічний тиждень, останній тиждень в році, зараз всі підводять підсумки. А я від вас хочу не підсумки, бо це довше, а ймовірно прогноз, бажано оптимістичний, стосовно особливо Донбасу, повернення заручників. Оце, що ми обговорювали протягом останнього цих часу. Знаете, я очень хочу, и вот прогноз такой, что все будет, понимаете, политическая воля. Вот Зеленский на сегодня себя окружает вот этими цепями, он красной линиями их назвал, он окрутился цепями, которые мешают ему двинуться в мире. Я очень надеюсь на то, что действительно состоится обмен до конца года. Я очень надеюсь, что найдутся эти три точки для разведения сил по линии фронта. Очень надеюсь, что в апреле встретятся и... Полностью мы пойдем, будем выполнять, что Донбасс вернется в Украину, что стрелять мы больше не будем, война наша вот просто прекратится, та, которая идет в Украине. Я очень надеюсь, что у нас изменится кабинет министров, что все-таки этих всех слуг Сороса выметут метлой, будет люстрация, не люстрация, это уже второй вариант, вопрос. Но все-таки, чтобы в кабинет министров действительно пришли те, кто понимают, что такое государственное строительство, а не вот эти вот на самокатах и со своими слайдиками. И вот тогда у нас действительно будет порядок. Я хочу, чтобы Зеленский понял, что ничего в нашей стране позитивного не происходит, исключительно по его вине, потому что те, кто плохо делают, это он их назначал. Ваша хвилина. Дивіться, хочу на трьох вещах по суті зупинитися, які зараз по Конституції у нас записано, що людина має найвищу цінність і життя та здоров'я. Тому, звичайно, головне питання, щоб відповідно люди повернулись додому. І це найголовніше. Перше, бажано, звичайно, до Нового року, до свят. Друге питання, звичайно ж, відповідно, по поверненню Донбасу і Криму. Але поверненню Донбасу в мене є дуже велике запитання. Хто буде за чиї гроші буде відновлювати там абсолютно зруйновану інфраструктуру? Якщо це буде за наші відповідні податки, то я чудово розумію, що ми так не відбудуємо нормальну інфраструктуру і відповідну реінтеграцію нормально не проведемо. Тому, звичайно, це питання до зовнішньої політики, щоб максимально долучали інвестори, максимально долучали Сполучені Штати Америки, наших країн-гарантів, відповідно, Європейський Союз, щоб вони без, відповідно, щоб це не було там позика, так, або ще щось, відповідно, допомогли нам фінансово інтегрувати Донбас, відповідно. І третє, і саме основне. Я маю глибоку надію, що в команді президента в наступному році все ж таки появиться стратегія. Стратегія україноцентрична. Тобто, стратегія, в якій інтереси України будуть в пріоритеті перед інтересами Сороса, Заходу, Росії, ще когось. Щоб усі питання, які, відповідно, відбувалися, були виключно в інтересах України. Ну і всіх хочу привітати з передвечірнім святом. Наступаючими. Ну, я теж можу тільки на завершення сказати, що дійсно побажання президентові, а від нього все залежить цій державі. Це, щоб президент був не проросійський, не проамериканський, не про соросівський, а був проукраїнський. Настав час прощатися з нашими гостями. Цієї години зі мною в студії громадський діяч Олександр Скупченко та політичний експерт Олексій Бериченко. Дякую за розмову, а з нашими телеглядачами я не прощаюся. Продовжимо за кілька хвилин. Не перемикайтесь.